Уроки доброти. Саме так називають свої акції зоозахисники. Вони привозять до школярів тварин із притулку. Як кажуть самі волонтери, спілкування із братами меншими йде на користь не тільки дітлахам, але й самим тваринам. Такий урок доброти провели і в будинку-інтернаті для дітей з особливими потребами. Що з цього вийшло, знає Юлія Трофімова. Знайомтеся, це Бетті. Вона потрапила до притулку для тварин після того, як трамвай переїхав її передні лапи. Волонтери та волонтерки зробили для Бетті спеціальний пристрій. З його допомогою собака вправно пересувається та навіть бігає. Діти від неї у захваті. 12-річна Настя каже, Бетті – її улюблениця. Вона дуже хороша і красиво танцює, несмотря на те, що вона ходить на колясці. Ще одна дитяча фаворитка – Трюша. Демонструє свої вміння. Трюші поталанило. Її забрали з притулку. Власниця собаки Олександра зізнається, кращого друга, ніж Трюша, годі й шукати. З самого щенка гуляли з нею в парках, гуляли з дітками завжди. Коли до нас підходили, можна погладити? Так, да, звісно, я завжди розрішаю, завжди. І вона з щенка, вона от знає, що